В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події, факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі 9 грудня і коротко про головні події. Мер Києва Віталій Кличко продовжив запроваджувати ним традиції звітувати перед городянами. Він звітував про результати своєї діяльності на посаді мера столиці, як за 2016 рік, так і за те, що було зроблено в Києві за час його каденції. Мер запросив представників ЗМІ на найбільше комунальне підприємство столиці, на якому працюють майже 10 тисяч киян, в одне з депо «Київпастрансу». Кличко представив динаміку змін в різних сферах життєдіяльності міста. Мер виїхав до журналістів на новій снігоприбиральній машині, яка тепер допомагає столичним комунальникам прибирати тротуари. Перше, з чого почала нова команда 2,5 роки тому, це реформа управління містом. Система була наскрізь корумпованою. Київ першим з українських міст відкрив бюджет, де кияни можуть контролювати його виконання. Відкриті і засідання міських комісій, і конкурси з призначення керівників комунальних підприємств, відкриті закупівлі, торги по місцях для пересувної торгівлі і багато чого іншого. Ми нічого не зможемо зробити, не поборовши корупцію. Ця боротьба триває. Непросте завдання, тому що система корумпована. І ми робимо, щоб побудувати нову систему, зрозумілу, підконтрольну громаді. Бюджет Києва значно зріс, погашено багатомільйонні борги комунальних підприємств. Додаткові доходи дозволили столиці України в цьому році стати лідером з дорожнього будівництва. 200 кілометрів київських вулиць були капітально відремонтовані. Це майже вдвічі більше, ніж 4 роки тому, коли Київ готували до Євро-2012. В умовах економічної кризи за 2 останні роки витрати на охорону здоров'я в 2016 році збільшили на третину. На освіту – 1,5 рази, на соціальний захист – на 75%. У Києві зберегли найнижчу ціну на соціальний хліб. Понад 200 номінувань ліків в комунальних аптеках продаються за спеціальними цінами за карткою киянина. Міський бюджет взяв на себе витрати щодо забезпечення пільгового проїзду в громадському транспорті, коли держава відмовилася його фінансувати. Київ закуповує нові сучасні трамваї, автобуси, тролейбуси. У дитячих садках відновлено додатково майже 2000 робочих місць. Лікарні та поліклініки вперше за багато років отримали нове обладнання та нові автомобілі. Віталій Кличко запевнив, що це тільки початок перетворень у столиці, і хоча зміни відбуваються не так швидко, як йому хотілося, зупинятися на зробленому він не збирається. І про події на Житомирщині. У гідропарку Житомира виявили велику кількість риболовних сіток – житомирські активісти. В ніч на 3 грудня силами активістів було проведено рейд в гідропарку та зафіксовано факт встановлення браконьєрських сіток. Як усе відбувалося та чим закінчилося – подробиці у відеосюжеті. Нам розказали ситуацію, що тут люди ставили сітки, витягували мішки, закрили все те, що витягнули да, в даному боксі. К нам поступив сигнал, що буде вилавлюватися з цієї території риба з річки. Поступив сигнал, що сітки вже в воді. Сетки в воде и сказали, когда они будут сниматься. То есть нам позвонил человек, сказал, что сети уже снимаются с воды. То есть наши люди стояли на пляже и наблюдали. Как люди, дня мы наблюдали, да, когда люди, люди просто подплыли к берегу с сетями, с мешками и мешки с сетями положили в эти боксы. Областная служба арендует помещение. Помещение у вас власность? У власності нашої, да. Але вони орендують, здає в оренду агенція, яка здає нерухомість міської ради, ця агенція. Та половина будівлі здана в оренду обласної службі. Все. У вас доступу туди? Нема доступу, нічого немає. Нічого нема в мене туди. У будь-якому випадку це належить комусь проникати там на територію якихось володінь, бо будь-якої власності ну, так просто права немає. Якщо проводяться протиправні дії, ви ж повинні попередити це все? Якщо проводяться протиправні дії, є достатньо підстав вважати, що там вчинюється тяжкий або особливо тяжкий злочин. Відкрити бокс не вдалося. Ключі у охорони риболовецької станції не виявилося. Тому активісти разом із правоохоронцями запломбували бокс і встановили нічне чергування. Коли ми вскрили цей гараж, сіток ми не знайшли. Все було закрито, пол був в луске, ми, риба в відрі, там трохи риби, ну і ми якби трохи розстроїлися, тому що ну, реально було видно точно, що вони лежали ці сіті здесь сюди. При осмотрі гаража ми знайшли два бокса, которые закрыты опять-таки до сих пор на замок, но там четко с щелей видно, что там мешки с сетями. Надо сбивать замок.
даній території був скоєний адміністративний злочин. В народі називаємо браконьєрство. Непосередньо на воді, яка прилягає до берегу цієї комунальної установи. Я був визваний по факту їхнього присутствия на воді. І в лодці було, мені сказали, 3 чоловіка, і вони знімали сеті. Коли я прибув, уже сеті, по словам свідків, були закриті в даному боксі-гаражі. І, як вам сказати, браконьєри просто убіжали. Правоохоронці кажуть, що доказів недостатньо і факту браконьєрства немає. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Житомирського відділу поліції. За їх інформацією, вилучено риболовні сітки. Всі матеріали в подальшому направлені до рибінспекції. Інна Літовченко, Олександр Данилюк, новини Житомирщини. Житомирські поліцейські вилучили товару у наркоторговців на 500 000 гривень. Працівники управління з обслуговування Волинської, Житомирської та Рівненської областей департаменту протидії наркозлочинності Нацполіції перекрили канал поставки наркотиків та затримали збувача опію безпосередньо під час його продажу. У ході подальших обшуків було вилучено значну партію ширки та сировини для її виготовлення. 45-річного жителя Корецького району затримали безпосередньо під час продажу опію. Згодом було проведено 5 обшуків, у ході яких вилучено докази протиправної діяльності з розповсюдження наркотиків. За місцем проживання чоловіка поліцейські вилучили 54 літри опію, 10 кілограмів подрібненої макової соломки, марихуану, заповнені шприци та інші інгредієнти. Також у 58-річного односельчанина виявили ще 15 кілограмів маковиння. Нині усе знайдене, вилучено та направлено на експертне дослідження. Збувачів наркосировини затримано, тривають заходи із перевірки обставин кримінального діяння та встановлення усіх фігурантів каналу розповсюдження наркотиків. Відтак, наркоторговцям загрожує покарання у вигляді ув'язнення терміном від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Проведення заходів було встановлено громадянина, який безпосередньо займався збутами наркотичних засобів на території Корецького району Ровенської області, куди, до речі, були, ну, як були вхожі як громадяни Житомирської області, так і Рівненської області. Тому в зв'язку з цим було проведено спецоперацію, і цього громадянина затримано на гарячому. Це раніше судимий житель Рівенщини, який раніше був засуджений за наркозлочини та за незаконне зберігання вогнепальної зброї. Окрім того, ця людина, є факти про те, що вона підібрала собі помічників, які також розповсюджували наркотичні засоби, як на території Рівненщини, так і на території Житомирської області. І коротко про події в Україні та світі. Верховна Рада України зняла недоторканність з Новинського. Профспілки провели мітинг та висунули вимоги уряду і обіцяють радикальні кроки. У Києві знайшли скарби Азарова, квартира-склад, у якій десятки ікон та релігійних книг, датованих 19 століттям. Оригінали творів живопису Іллі Рєпіна, Василя Тропініна та Нікоса Сафронова. А ще столове, срібло, пам'ятні монети, нагородна зброя з дозволами на ім'я прем'єра-втікача і навіть козацька шабля. У Запорізькій області в результаті вибуху одна людина загинула, ще один отримав важкі поранення. Як розповіли кореспондентові «Укрінформ» в керівництві Генерального управління Нацполіції в Запорізькій області, інцидент стався напередодні увечері на території приватного будинку, що переобладнується під міні-готель в курортному селищі Кирилівка. За попередніми даними, стався вибух гранати. Двоє сторожів міні-готелю, чоловіки 17 і 43 років, допустили його під час необережного поводження з боєприпасом. В результаті вибуху 17-річний хлопець отримав травми, несумісні з життям. За даними медиків, у 43-річного численні осколкові поранення. Його стан важкий, чоловік знаходиться в реанімації. Обставини вибуху і походження боєприпасу встановлюються.
Землетрус магнітудою 6,9 балів зафіксовано біля берегів Північної Каліфорнії. Інформація про жертви і пошкодження ще не надходила. Авіакатастрофа в Пакистані. Пілот скаржився на проблеми з двигуном, який розбився 7 грудня. Він повідомляв службам наземного контролю про проблеми. Усі 48 людей, що були на борту літака, загинули. Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам лише хороших новин і вдалих вихідних. Бережіть себе та Україну. До побачення.